Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачні помідори на зиму, але помідори не звичайні, а з печерицями, тобто із грибочками. Що я ще буду брати сюди в банки класти? Цибулю, часник, лавровий лист, можна перець горошком, але я беру ось такий мелену суміш перців. Так, чисто на глаз туди буду насипати. Але це не означає, що якщо в мене тільки цибуля, лавровий листок там і перчик, вам потрібно робити те ж саме. Тут спеції ви кладете по своєму смаку. Я не люблю, коли дуже багато там спецій, тому я так по мінімалізму. Хто не любить лавровий листок, я знаю, що є багато людей, які його не люблять. Ви можете його просто туди не класти. Це все я буду класти на дно банок. Цибулю теж тут нема різниці, якими шматочками. Я ріжу напополам і ось такими дольками сюди в банку. У мене 1,5-літрові банки, то я думаю, що пів величенької цибулини сюди буде достатньо. Далі часничок, в мене такі здорові зубки, тому я теж їх ось так ножом, слайсиками сюди поріжу. Візьму по 2 зубочки. Якщо у вас, звичайно, банка там 2-літрова, то ви можете і цю половину цибулі покласти. Сюди 1 лавровий листочок. І сюди, чисто так на глаз, але треба, щоб рука, як то кажуть, не дрогнула. Ось так суміш перців. Ми будемо його стерилізувати, тому все я насипаю прямо зразу. І зараз буду викладати помідори, гриби, якось їх так трошки вперемішку. Напевне, ось так шар помідорів. І між ними якось хочу повтискувати гриби. В мене гриби такі величенького розміру, тому я їх буду, тобто не буду, а я вже їх порізала, щоб не забирати ваш час. Я їх зарані порізала, але ось тут попадалися такі гарнесенькі, малесенькі. От в ідеалі було б, якби вони всі були такі. Але, на жаль, я не знайшла дрібніших, тому різані, але це на смак, на якийсь там на їхнє состояння, консистенцію, нічого не впливає. Тому ось так. Трішки шар помідорів, між ними трішки повтискую грибочків, знову шар помідорів і так, поки наповниться вся банка. В цьому році не дуже великі помідори, тому я вирішила, що вони досить добре влізуть і у 1,5-літрову банку. Десь менші в щілинки, більші так кладемо і все утрамбовуємо. Так, у мене тут щілина вийшла, сюди можна запхати грибочок. Дивіться там, коригуйте саме. От мені з грибами дуже зручно, що їх можна позаштовхувати поміж помідорів. І, так би сказати, не пропадає місце. Тут уже вибираю, де такі більш-менш менші наверх. І ось так до самого верху заповнюємо банки. Поки ми тут, так сказати, займаємося накладанням помідорок до банок, там у вас вже повинна стояти кип'ятитися чиста вода. Без нічого, не потрібно туди зараз сипати ні цукор, ні сіль, ні оцет. Просто чиста кип'ячена вода. Ставимо на плиту і поки ось тут все оце діло зробиться, там водичка вже закипить. Ну, десь приблизно так. Баночка готова. Помідорчик, грибочок. Приступаю до іншої. Це вже вам показувати не буду. Ну тут все, я думаю, всім і так зрозуміло. Далі, коли вже наповнені баночки, беру сіль, столова ложка, але без гірки, вщент зрівнюю ось так пальчиком і по 1,5 столових ложок на кожну 1,5-літрову банку. Якщо 3-літрова банка, то відповідно, соответственно, у вас буде 3 ложки. Тобто ви умножаєте на 2.
На 2-літрову банку у вас буде ось так, без гірочки. На 2-літрову банку сіль у вас 2 ложки. Далі цукор. Цукор я вже тут не рівняю, я люблю солоденьке, тому як впаде, тут уже впаде більше, буде солодше. 3 столові ложки на 1,5-літрову банку цукру. Ось так хай воно туди просипається. Далі друга банка, 3 ложки. І третя банка, 3 столові ложки цукру. Ці помідори достатньо таки солоденькі. Якщо не любите солодкі, покладіть по 2 столові ложки. Я повторюся, що я люблю солодке. Далі оцет 9%. 2 столові ложки в кожну банку. Один, 2. На грами не знаю, якщо чесно, вам не скажу. Я не виміряла в грамах. Я ось саме в цей рецепт кладу столовою ложкою. Є в мене рецепти, там, яких я міряю полустаканчиком. Ну, дивись, ще й закрилася бутилка. Так, друга ложка сюди. Все. І зараз там уже закипає окріп, тобто кип'яток, і ми заливаємо кип'ятком. Але я буду заливати по одній банці, так як в мене мала посудина і не стають оці 3 банки, туди трішки не хвата, то мені прийдеться це робити по одному. Літрові в мене гарно стають, а от 1,5 приходиться і 2 по одній. Тому я буду заливати по одній. Якщо у вас є така велика каструля, куди у вас стає багато банок, ви все це одним махом залили кип'ятком, закрили кришками, поставили в каструлю, залили ось так по плечики. Я наливаю трішки менше, ніж по плечики, щоб воно дуже не булькало води. І поставили стерилізувати. Увага, літрова банка 10 хвилин, ось така 1,5-літрова банка 15 хвилин. Від моменту закипання. Стерилізуємо, закатуємо і укутуємо. Ну, я вам далі ще там трішки покажу. Ось ця чистенька водичка, яку ми ставили, я вам говорила, коли накладаємо помідори, ми ставимо вже чистеньку водичку. Вона гарно кипить. Зараз в банку туди, де ми понасипали сіль, цукор, оцет оцією киплячою водою залили і відправили в свій баняк стерилізувати. Ось так, коли гарненько вже кипить водичка, можна бачити в баночці навіть бульбашки йдуть в самій банці всередині. 10-15 хвилиночок і закручуємо, тому що помідори мають таке свойство швидко переварюватись, тому не перетримуйте. Ось так помідорчики вже простерилізовані, я їх перевертаю і вони вкриті стоять до повного вистигання. Кому сподобався рецептик, беріть собі на замітку. Дякую за перегляди, до нових зустрічей!